різних фракцій, але в будь-якому випадку було вже проголосовано офіційно законопроект про мобілізацію. 283 народних обранці віддали за нього свої голоси, тобто натиснули зелену кнопку на своїх пультах. Отже, так прямо. «Слуга народу» 192 депутати натиснули. Потім «Європейська солідарність» 0 поставили на 0. Ну що? По нулях. По нулях. 0,0. «Батьківщина», фракція «Батьківщина», 2 голоси хтось віддав. Хоча пам'ятаєш, скільки слів було від Юлії Володимирівни, що за це не можна голосувати, але якимось чином 2 депутати від її фракції натиснули зелену кнопку. Мені цікаво, що вона їм скаже. Яке сьогодні, як буде проходити розбір польотів на фракції? Потім «Платформа за життя та мир», ну це шматочок колишньої опозиційної платформи «За життя», 18 голосів, «Голос» 16 голосів віддав, «Відновлення» теж 16 голосів, «За Майбах», як його називали, або просто «За майбутнє». Ну, є ж така, була було, така прізвисько. «За майбутнє» 12 голосів, «Довіра» 15 і 12 позафракційних депутатів так само натиснули зелену кнопку під час голосування за законопроект про мобілізацію. Але дуже важливий момент, що з цього законопроекту було прибрано правку, яка стосується демобілізації.